Слава Україні! Ставте лайк, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. На узбережжі Азовського моря на Росії знайдено залишки української крилатої ракети Нептун. Про це повідомляє журнал Тайм. За даними видання, у Ростовській області поблизу Таганрогу на узбережжі моря були виявлені залишки крилатої ракети, яка, імовірно, належала Україні. З опублікованих кадрів видно, що ракета не мала бойової частини. За даними спостережень, ракета, ймовірно, потрапила у море, але місце її падіння точно встановити важко. Можливо, це була одна з ракет, які використовувалися під час ударів по об'єктах у Криму. Слід відзначити, що для досягнення Азовського моря ракеті довелося пройти глибоку систему протиповітряної оборони Росії. Хоча за характерними рисами фюзеляжу, Крилами та конструкцією сопла реактивного двигуна можна припустити, що це українська крилата ракета, проте складно визначити, чи була вона створена до початку повномасштабної війни Росії з Україною чи уже під час. Невідомо також, чи це оригінальна протикорабельна версія ракети Р 360, або якась з її модифікацій для ударів по наземним цілям. У квітні цього року представник українського оборонного відомства повідомив журналістам Drive, що триває робота над модифікацією протикорабельної ракети Нептун для ураження наземних цілей. В рамках проєкту модифікована ракета має отримати нову систему наведення, яка на момент початку війни ще не була розроблена. Для завершення системи не вистачало певних видів мікросхем, але роботи були близькі до завершення. Видання зазначає, що нову ракету можна буде запускати з тієї ж пускової установки що і раніше. Її максимальна дальність становить 400 кілометри, а бойова частина має масу 350 кілограмів 150 кг у протикорабельній версії. Чиновник заявив, що в Україні розроблено систему наведення за супутниковими сигналами GPS, яка направляє ракету до заздалегідь визначеної цілі. У фінальному етапі польоту інфрачервона система самонаведення ракети шукає та захоплює ціль на основі попередньо завантаженого зображення. У випадку, якщо знайдені об'єкти не відповідають вказаній цілі, ракета припиняє атаку.